Понад півсотні хмельничан сьогодні заклали сад біля головного корпусу Хмельницького національного університету. Проєкт озеленення території вишу розробили торік, адже влітку буревій знищив частину старих кулястих кленів, які були своєрідним символом закладу. Вони були хворі, і ми змушені були їх за дозволу, звичайно, що усіх необхідних структур, які дають ці дозволи, зрізати, і на їх місці ми вирішили посадити сад сакур, як із одної сторони, так і з другої. Коштами на закупівлю саджанців допомогли благодійники. На початку – короткий інструктаж, і ось поруч з кожною лункою єдиним фронтом укорінюють саджанці, сакур, викладачі, студенти закладу, поліцейські, вимушені переселенці та військовослужбовці. Війна, і, надіюсь, однозначно наша перемога, внесла корективи в проєкт, аби коротко стало більше червоного кольору. І тому ми садимо умовно сад перемоги, 6 різновидностей сакур. Одна з сьома різновидність у нас вже, курильська сакура у нас вже квітує. Серед 6 видів, які ми сьогодні садимо, значна частина – це саме червонолисті і пурпурнолисті кольори. За проєктом 95 рослин, сьогодні садимо 75. Найбільше серед волонтерів – студентів. Це майбутні механіки, фізкультурники, менеджери та екологи. Спеціальним приладом підлаштовуємо, на якій відстані має бути дерево один від одного і правильність посадки. Поливаємо добривом і засипаємо ямки. Вони мають рости на метрі між один одним, можна й трішки більше, тому що коріння у рослини дуже велике і воно розростається. Чим більше дерево, тим більше коріння, щоб вони не заважали один одному. Близько 50 років не змінювався фасад. І його вирішили оновити саме сакурами, щоб коли приходила весна, вони розквітали і було дуже красиво. На одній з алей працюють шестеро поліцейських. Треба садити сакуру зараз. Сакуру, да. Чи у вас буде біла чи червонолиста? Зараз подивлюся по проєкту. Долучилась до акції для посадки дерев на алеї перемоги. Сам процес ми знали, я знаю ще з дитинства, так як саджали з батьками також дерева, з дідушками, з бабушками, але тут трошки новітня технологія. І ще одну декоративну алею заклали військовослужбовці. Незважаючи на паскудників, які прийшли до нас з війною, ми кохаємо і любимо свою державу, і вона повинна бути завжди квітучою, не забуваємось про це. Чудова традиція для майбутніх поколінь. І окрім цього, якийсь символ єдності і військовослужбовців, і цивільного населення, і загалом всього українського народу заради єдиного, що нас всіх цікавить, це перемоги і мирного неба. Напередодні Дня довкілля під час загальноміської толоки на території закладу планують посадити ще 20 дерев, пурпурнолистих яблуні і горобини. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.